Товариство з обмеженою відповідальністю «Кварцит ДМ» виробляє кварцитові суміші на території кар'єру Васильківського району Дніпропетровської області. У той же час власником обладнання вказаного підприємства вважає себе інше товариство – «Кафайл». Непорозуміння виникло через те, що колишній комерційний директор «Кварциту» вирішила – майно на території кар'єру насправді належить директору «Кафайла», а на кар'єрі воно стоїть на підставі договорів оренди. Новий директор «Кварцита» запевняє, що угоди були незаконні та, на його думку, підроблені, а друга сторона не надає жодних документів, які підтверджували право власності на спірне обладнання. Вторая сторона объясняет свою позицию наличием у них документов, якобы об аренде или якобы о совместной деятельности, оригиналов они их не предоставляют, и якобы это оборудование принадлежит им, и оно здесь находится. В нашем бухгалтерском учете этих оборотов нету, документов нету, договоров аренды и совместной деятельности нет. У свою чергу директор «Кафайлу» Наталя Башкатова каже, оригінали в неї є, але пред'явити їх вона готова тільки за вимогою. Акти ввода в експлуатацію, акти свірки, акти інвентаризації совместно з підприємством «Кварцит ДМ», баланси підприємства, всі документи є в оригіналі. Долучилася до конфлікту і районна міліція. Попри те, що державний виконавець наклав на спірне майно арешт, міліція вирішила провести обшук підприємства. Підстава – рішення судді Васильківського району Катерини Порох, як вважають представники «Кварциту» незаконного. За цим рішенням належить демонтувати обладнання, вилучити його та передати «Кафайлу» на зберігання. Робітники «Кафайлу» дійсно почали демонтаж обладнання, чим зупинили виробництво. Це вже нібито не перший випадок, коли міліція грає на боці одного з учасників конфлікту. Раніше розповіли нам, міліція вже вивезла з «Кварциту» навантажувач. Спочатку його поставили у дворі районного відділку міліції замість штрафмайданчика. Згодом він звідти зник. Де зараз обладнання, керівник підприємства встановити не може, тож підозрює змову між директором «Кафайла» та правоохоронними органами на чолі зі слідчим Васильківського райвідділу Ігорем Савченком та начальником слідчого відділу Сергієм Зеленіним. Пані Башкатова має свою версію подій. Во время наложения ареста несколько раз нарушались вещи, которых не должно происходить. Так производился демонтаж оборудования, ночью вывозилась дробилка, оборудование закапывалось в отсев. То есть я понимала, что оборудование может не встать в любой момент. И в любом случае, пока ведется следствие, оно будет находиться на моем ответственном хранении. Іван Ватутін каже, через це відповідальне зберігання та протиправне втручання слідчого Васильківської міліції «Кварцит» зазнає щоденних збитків, бо лише день простою виливається в копійку. Доводи іншої сторони щодо знищення обладнання, на його думку, є безпідставні та надумані. В результаті незаконних, з моєї точки зору, корупційних дій сотрудників міліції, сотрудників «Кафайла», предприятие будет остановлено, будем нести значительные убытки и нарушим наши контрактные обязательства перед покупателями нашей продукции в Дніпропетровському регіоні. Через декілька днів почався демонтаж вже другої частини обладнання. Слідчий Васильківського райвідділку Ігор Савченко прокоментував це так. Він віддав частину майна на зберігання саме «Кварциту ДМ». Однак його рішення відповідно до вимог чинного КПК було оскаржено. Суддя вирішив передати майно пані Башкатовій, адже вона пред'явила всі необхідні документи на право власності. Пан Савченко наголошує, зараз він тільки виконує свої посадові обов'язки, і його втручання на територію «Кварциту» цілком законне. Згідно 11 статті Закону України про міліцію, працівник міліції в межах своєї компетенції має право заходити на територію будь-яких підприємств та організацій, незалежно від форм власності, з метою виконання своїх посадових обов'язків. На даний момент в мене рішення суду, яке зобов'язує мені передати майно від «Кварцит ДМ» в «Кафайл», тому я виконую свої посадові обов'язки. Тому я дію в межах чинного законодавства. Шукати справедливість «Кварцит» буде і надалі в інших правоохоронних органах. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.